Як посварилися Борис Альбертович із Глібом Олександровичем. Міська рада Дніпра подає в суд на обласну. Про це на прес-конференції заявив особисто мер Борис Філатов. У такий спосіб він, власне, намагається повернути медичні заклади другої ланки у підпорядкування міста. Пояснив журналістам, нібито полюбовно і мирно питання із головою облради вирішити не вдалося. А також офіційно заявив, фінансувати лікарні та їхні персонал із бюджету міста не згодні, доки установи не повернуться на його баланс, як воно було раніше. Нагадаємо, вже декілька років медицина другої ланки знаходиться у підпорядкуванні обласної ради. Ми приготовили іск. У нас є всі 100% основання судити обласний совет і через суд отримати назад собі городську собственность, яка принадлежить городу по праву. Я звертаюся до врачам, медсестрам, больниць і поліклінік. Мы беседовали с вашими главврачами, объясняли свою позицию и просили содействия, но нас не услышали. Поэтому сегодня все риски, связанные с прекращением финансирования вторичной медицины, в том числе и зарплат медработников, только на совести областного совета и на совести главврачей. Я не могу их заставить собрать сессию, не могу их заставить собрать голосование, сделать. Но при этом я подам на них в суд, и я думаю, что через суд мы просто это заберем принудительно, и все.